Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадь. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадь. Ну що ж, більше дізналася, більше надихнулася, а можливо, хтось в цьому році і буде читати цей легендарний твір Роксолани. Але читати варто так, щоб зір не псувати. А взагалі кінець літа – це той такий правильний момент, коли з профілактичною метою варто перевірити зір у кожного члена родини. Бо поганий зір може вплинути і на заняття спортом, і на навчання, а мала дитина ще й не може порівняти і зрозуміти, погано вона бачить, чи це нормою вважається абсолютно для усіх. І от ми у нашому ранок марафон вирішили трошки більш детально розібратися, як перевірити, як підготувати, що робити для того, щоб, я думаю, і у дорослих, і у дітей зір був на всі 100%. А допоможе нам з цим лікар-офтальмолог з 7-річним досвідом Олександра Ярига. Зустрічайте. Олександра Ярига – лікар-офтальмолог з 7-річним досвідом. Працює з дорослими і дітьми. Спеціалізується на лікуванні короткозорості, далекозорості, астигматизму, діагностиці косоокості. Дотримується міжнародних стандартів офтальмології. Пройшла стажування в Іспанії. Олександра Ярига сьогодні в нашій студії. Пані Олександра, раді вас бачити. Є нагода поспілкуватися. Доброго ранку. Добрий ранок. Проходьте, у нас тут такий стіл є красивий. Будемо розбирати і правда, і міф, але трошки пізніше. А зараз, звичайно, до таких стандартних питань. Кажуть, що кожна четверта дитина зараз в школі має проблеми із зором. Така статистика дійсно проводиться? Чи ви можете на власній практиці сказати зараз, ви ж на прийомі, напевно, десятки дітей бачите щодня, то так. Є зараз люди з 100% зором? І як часто вони зустрічаються? Вони є, але вони, мабуть, унікальні насправді. Тобто таких дітей набагато менше. І насправді, я б сказала, не кожна четверта дитина, а кожна друга, я б сказала, дитина має проблеми з зором. Нічого собі. Зміни пов'язані з чим? З гаджетами? З нашими гаджетами. Серйозно? З нашим 21-м століттям, в якому постійно у нас або телефон, або планшет, або ноутбук, комп'ютер. Ну, телевізор – це вже, знаєте, як кажуть, менше із зол, тому ми про нього взагалі тут не говоримо в контексті. І чи є якісь певні ознаки, на що батьки повинні звернути увагу? Бо діти, на жаль, іноді не можуть навіть поскаржитися на проблеми, бо вони не знають, що є нормою. Особливо маленькі діти, наприклад, у віці 3-4 років, або діти 5-6 років. Чи є певні ознаки, на яким варто звернути батькам уваги, що поставити для себе галочку, обов'язково йди до офтальмолога і перевір зір своєї дитини? Так, однозначно. Якщо дитина починає мружитись, тобто вона щось не може роздивитись, вона про це, там, наприклад, говорить, однозначно це повинно спонукати до того, щоб піти до лікаря і перевірити зір. А є, можливо, певні норми? Ви сказали, що гаджети, планшети, телефони – це те, що 100% зараз руйнує зір абсолютно усім дітям. Чи є якісь норми використання гаджетів для дітей, наприклад, дошкільного віку будемо зараз розбирати, бо в школі зараз, на жаль, діти на гаджетах і вчаться. Так. Ну, приблизно, звісно, там є якісь норми асоціації, так, там, наприклад, Американської офтальмології академії. Якщо ми говоримо, наприклад, дітей там до 3-4 років, мабуть, це до години на день. Тобто, коли мені батьки кажуть, що в них дитина 5-6 годин на день в телефоні, ну, тобто, звісно, це повноцінний робочий день. І про які, для маленької дитини. Так, і про які зір ми тоді взагалі говоримо. Якщо дитина більш старшого віку, це, можливо, там до 2 годин на день, але обов'язково з перервами хоча б. Ну, а якщо вже тоді ми говоримо про трошки доросліших і тим, яким з цими гаджетами навчатися, можливо, є якісь норми по типу, там, тільки ми навчаємось, потім перерва, робимо гімнастику, не знаю, для очей, потім знову можемо понавчатися. Гімнастика для очей – це окреме питання. Я думаю, його треба окремо проговорити, бо це взагалі один з найбільших міфів в офтальмології. Звісно, це є такі, да, якісь там рекомендації, але насправді, ну як їх дотримуватись, якщо в нас, да, постійно якесь урок навчання. 45 урок 45 хвилин, перерва. Так, ну хоча б на перерві просто вже набрати телефон, да, там побігати, поспілкуватись з однолітками. Ну, тобто, це правда, вчителі в школі ставлять в такий резервний блок.
Box всі телефони і кажуть, ви йдете на перерву. Ви виходите з класу, ми провітрюємо клас, а ваші очі відпочивають. Лікарі зараз, не лікарі, а вчителі зараз дійсно роблять на це акцент. Каже, ви маєте відпочити, і щоб ваші очі дивилися не лише те, що поблизу, а дивилися далеко і близько. Окей, а скільки тоді? Ну от провели урок, де необхідно було користуватися, не знаю, планшетом, комп'ютером. Яка має бути ця перерва, там, не знаю, для школярів середніх класів? Ну, хоча 5-10 хвилин. Ну, звісно, ми не можемо так це прям регламентувати, тому що, ну, немає таких прям, на жаль, протоколів, стандартів, ну, на жаль. Але хоча просто я ж кажу, там, да, відпочити. Тут не треба там особливо дивитись даль, близь. Очі і так відпочивають. Ну, просто коли ми вже їх там перестаємо змушувати фокусуватись на одну і ту ж саму відстань, вони по факту вже відпочивають. Чи можемо сказати, що продуктами харчування ми можемо якось покращити наш зір? Бо ще з дитинства існують такі моменти. Морква. Морква і черниця. Їж обов'язково. І більше, будь ласка, так? Обов'язково. А в нас зараз дуже багато алергій невідомого типу, так? Тому що, ну, дуже багатьом, навіть здоровим дітям, дорослим призначають вітаміни. І це не обов'язково абсолютно. Тому, звісно, тут треба дивитись вже, звісно, по рекомендаціям лікаря, кому воно взагалі треба. Але все ж таки, повертаємося до цієї теми. Робити акцент на ягодах, не на вітамінах саме хімічного складу, на сезонних ягодах темного кольору, на моркві, на кисломолочних продуктах, на яловичині, яка дуже потрібна саме для очей. Тут цими продуктами потрібно якось додати їх в раціон, щоб хоча б з іншої сторони допомогти і посилити зір дитини. Звісно, це повинні бути овочі і фрукти по сезону. Ну, тобто ми тут не говоримо, що їх не повинно бути, да? Але це все повинно бути адекватно. Так, тобто не так, що там якась там, мабуть, тарілка окремо з морквою, окрема тарілка з там голубікою, або там ще лохина черниця. Так, а потім ще в нас там якісь там умовно вітаміни для очей. А як правильно все ж таки може облаштувати місце якраз для школяра, який приходить додому вчити уроки, там наскільки близько до вікна, колір стіни, світло, тепле, холодне? Все повинно бути комфортне, да? Тобто кімната повинна бути комфортних кольорів. Оксана, тобто... вибачте, що я вас зараз переб'ю, бо сказала, все має бути комфортне. Я згадала свою дитину, яка каже, мам, мені комфортно лежати на ліжку і в темноті, будь ласка, дивитися, так? І дивитися на... Мені комфортно. Так. Про які комфортно? Ні, ну я маю на увазі, ні, ну почекайте. Да? Тобто, ну, дитина це теж як, ну, такий мікровсесвіт. Їй теж повинно бути комфортно. Бо ми всі такі розумні, всі такі класні, так, повинно бути отак, а дитині це не комфортно. Ну, звісно, це не зовсім так. Теж трішки підхід. Колір стін повинен бути приємний, не супер яскравий, да, тобто там не помаранчевий, зелений, якийсь такий прям... Тобто ніжний пастельний колір, який легкий для сприйняття очей. Щоб воно, да, воно не напружувало очі, не напружувало нервову систему, тому що очі – це все одно частина нервової системи. Так? Відстань тобто, гаджету від очей, який має бути? Ідеально повинно бути, от, у нас є дистанція така, от, наприклад, від нашого ліктя до от, отут нібито підставочка, тобто не ближче. І променево зап'ясної кістки. Ця дистанція, вона для окремо кожної людини, вона своя. Тобто, в принципі, от там діти, маленька ручка, тобто, в принципі, це їх дистанція. Так, для дорослих вона трішки більше, тому що рука трішки більша. Так, тобто, це ідеальна відстань. Можливо, трішки ближче, трішки далі, тут же кожен підбирає по собі. Але, звісно, не ось так, да, там, і, наприклад, там, не за 2 метри, коли там ставлять ноутбук, за 2 метри кажуть, ну, я не бачу там маленький текст, ну, я його теж не бачу. Не побачу. Ще один момент. У наших гаджетах є яскравість екрану. Це теж важливо. Якою вона має бути, щоб ця яскравість не впливала на наш зір і, знову ж таки, не збуджувала ці центри нервової системи, які теж достатньо чутливі через головний мозок. Мені досить подобається функція ці трутони або там ще якісь там Night Shift. Так, тобто, в принципі, в нас дуже зараз сучасна техніка в цьому плані. Яскравість, знову ж таки, повинна бути покомфортно. Не мінімальна і, можливо, не максимальна. Десь посередині ставити яскравість екрану. Або посередині, або, можливо, трішки більше. Ну, тобто дивитися, щоб було комфортно для ока. Тому що, якщо, наприклад, нас немає взагалі світла, так, і ми виставляємо максимальну яскравість, ну, звісно, так, очі втомлюються досить швидко. Так. Отже, хочеться зібрати такі практичні поради того, як батькам оберегти зір дітей, щоб менше звертатися до офтальмолога, або якщо звертатися, то лише з тим, щоб перевірити далі стабільний зір.
Що це має бути? Це повинен бути обов'язково контроль телефонів, гаджетів, так? Тобто він повинен бути обов'язково, як я це називаю, з криками, з істериками, зі скандалами, але годинка-дві на день і не більше. Тому що далі говорити просто нема про що, особливо якщо в дитини є взагалі проблеми з зором. Це така практична порада, домовляйтеся, як то кажуть, на березі про це. Це обов'язково, так. Другий момент – це якісь відпочинки. Да? Тобто, якщо ми робимо уроки там 5-6 годин на день, то обов'язково повинні бути перерви. Хоча б кожні 40 хвилин, 10-15 хвилин повинна бути перерва. Обов'язково. Прогулянки на вулиці. Десь 2 годинки на день дитина повинна бути на вулиці до сутінок, до темноти, тому що є там правильний ультрафіолет, який все ж таки трішки укріплює око зсередини. Дуже важкий механізм, нереально повторити, і це насправді працює. Тобто тільки природа і тільки гуляння на вулиці. Це підтверджено, да, дуже багатьма дослідженнями, тобто ми говоримо про те, що реально такий ефект є. Він дуже цікавий, як він взагалі працює, він до сих пір досліджується. Бачите, не при яскравому світлі, не пізно вночі, а під вечір, якраз тоді, коли м'який ультрафіолет. І, звичайно, збалансоване харчування. До вечора. Ми зібрали декілька таких фактів, які можуть бути і міфами. І хотіли, щоб ви їх або підтвердили, або розвінчували. Насправді, на деякі ви вже відповіли. Я так розумію, що надмірне якраз використання електронних пристроїв може погіршити. Так. Ну і те, що ви вже озвучили, що поїдання тоннами моркви не врятує наші очі. Якщо ви будете сидіти цілий день за гаджетом. То максимум ви перетворитесь в кролика. Але ні, з очами не буде. Є інші варіанти і міфи. От, ми вам щоб не зашкодити зору, краще не віддавати дитину до школи раніше 7 років. Правда чи міф? Скоріше, тут поставлю скоріше міф, тому що не обов'язково. Дуже часто діти насправді готові до школи, але насправді буває так, що дитина із 7-8 років, вона не готова до школи. Тому тут, звісно, індивідуально. Читання лежачи в ліжку, в темному або в транспорті теж псують зір. Так, тут, мабуть, правда, тому що насправді якість освітлення, вона дуже сильно буде впливати на якість зору, на нашу виживаємість, так? Тобто там, як ми себе комфортно, наскільки комфортно ми себе почуваємо до вечора. Досить часто зараз можна зустріти навіть дітей, які хочуть користуватися контактними лінзами. Ну і відповідно, правда чи міф, що контактні лінзи можна використовувати навіть дітям? Дітям, так, ми їх можемо використовувати, тобто це правда. Чому? Тому що дуже часто це є єдиним альтернативним варіантом отримати в дитини зір. Це дуже часто те, що в мене, мені приходиться, наприклад, пропрацьовувати кожен день на прийомі, пояснювати батькам, що їх дитина не маленька для контактних лінз, так, там, наприклад, дитина 7-10 років. Але це єдиний варіант взагалі призупинити прогресування короткозорості, коли в дитини постійно падає зір, і з окулярами теж. Тобто це, в принципі, єдиний варіант. Тому дуже часто показано. Хочете наостанок, ви вже так сказали про гімнастику, може трошки у нас є небагато часу, може зачепимо ще цю тему. Я пам'ятаю. Міф. Тобто це, що в школі нам казали закрити, покрутіть, подивіться сюди, подивіться там далі, ближче, це все не працює? Дивіться, знаю, дуже величезно, знаєте, навколо цієї теми дуже величезно багато там таких, як кажуть, слів. Дискусій. Да. Але насправді міф чому? Тому що якщо б все було б так легко і просто, ну не було б армії половина людей з окулярами, інша половина з контактними лінзами, третя половина там умовно, да, там після лазерної корекції. Ну тобто це б не було такою величезною проблемою. На сьогоднішній день це величезна проблема, тому що наші очі працюють постійно. Вони працюють 24/7. І ви уявляєте, це все одно, що зайти в спортивний зал і між підходами, замість того, щоб відпочивати, робити ще додаткове навантаження. Тобто, ну от як ви себе будете почувати? Хоч тут спортивний зал ходити не треба. В житті вони нас працюють, тренуються. Постійно. Їм навпаки треба дати відпочинок. Відпочинок – це погляд вдаль, це прогулянки на вулиці. Це просто відпочинок. Це не гімнастика, це не зарядка, тому що ну, все одно буде втома. Ну, дивіться, тут уже є свобода. Хоч в даному випадку, зачем, нікуди ніякий зал ходити не треба. Можна просто відпочивати. І це буде набагато корисніше для ваших очей. Дякуємо вам. З нами була лікар-офтальмолог Олександра Ярига. Бережіть свої очі, не забувайте про щорічний профілактичний огляд у офтальмолога. Він необхідний для кожного члена вашої родини. Дякуємо вам. Дякую. Дякую вам.